Відео. Отож, беремо інтерв'ю. Як вас звати? Як прізвище? Окей, скільки вам років? 4. Я хотів вас запитати, ви знаєте, що завтра буде? Завтра ви йдете до лікаря ремонтувати зуби. І що? Не хочу. Чого? Я не хочу. Я це мені вирвала зуби. Ти хочеш, щоб вирвали зуби? Да, один. Ой, стой, стоп. Тут дітки. Ух, ну було б відео таке, знаєш. Все, а ну зупиніться і інтерв'ю продовжимо. Ти хочеш, щоб тобі вирвали зуби? Які зуби? Один тільки тут спереду? Геть спереду, щоб велика така доромаха була? Я вирвалася. Окей. Завтра в тебе перший візит до лікаря. Ти рада? Да? Амінь. Ти що, помолила за сестричку, то все було добре, так? Отож, Дося, я бачу, ти дуже хочеш до лікаря, так? І ми завтра знімемо друге відео, де ти розкажеш нам, як тобі було там, окей? Поділися нашим глядачам, скажеш. Показати твого пупа. Ось ось. О-о. От та риба, да? Ну все тоді. Помахайте нам, папа. Дякую, бай. Все, папа. Що ж, ми приїхали лікувати зуби. Ура! Ти рада? Там лікар нас, доктор Майерс. Побачимо. Ти щаслива, кохана? Казали, що дають такий газ, що сміється дитина. Побачимо, наскільки ти будеш сміятися, доця. А ну ще посміхнись нам. Ой, така гарненька. Все, сонце. Що ти відчуваєш? Добре. Чимось пахне? Чим? Мандаринкою. Мандаринка, да. Нюхай цю мандаринку. Таке саме було. Кірки таке саме було, мандаринка, да? Такі самі окуляри. Тоже зелені? Так. Клас, може то ті самі. Клас, будеш казати всім, як це прикольно, коли тобі нюхаєш мандаринку. Пахне, да? Супер. Ти як то космонавт якийсь. Полетимо в космос з тобою? Так. Ось там всякі штучки. Was it pretty easy? Yeah, I made it easy because you were such a good helper. Єй. So we just watch it. Yeah, just if she starts complaining more or it turns really dark or something like that. Just normal. І що, Дося, ти окей? Досі пахне мандаринкою? Ні вже? Наверно, вже будуть, виключили тобі мандаринку. І що, дивно? Вони відкрив рот, скаже, молодець. Так що в тебе були дирочки, тепер вже нема дирочок. Зможеш жувати тепер. І нам сказало, що ти зможеш вже їсти. Щось болить тобі? Зубчик. Ну він трошки поболить і перестане. Але ти молодець, тобі сподобалось? So I just recommend for us to see it every 6 months or just regular clean. Самі дали. Вау, клас! І що ще тобі дали? Пахне? А що ще тобі дали? Копійку.
Ну так. Ну, давай сядемо і нам. Ну ти молодець, доця. А ну покажи копійку. Золота копійка за те, що тобі полі... Вона так добре поводила, що дуже швидко все зробила. Ну, Що дуже швидко справилася. ну, дивись, тебе десь на носик аж в такі цієї штучки прийняті. Знаєш, що ви сказали, що ти зможеш вже їсти? Ти молодець. І що, десь тобі щось веселе приснилося? Ні? Клас. Молодець. Ну що, дай 5. Перші твої зуби вже зроблені. І що, ти боїшся тепер стоматологів? Ні? Молодець. Хочеш ще прийти сюди? Так. Молодець. Трішки боліло, але зато вже не буде нічого боліти, бо вже дирки не буде. Єй, папа! І що, дось тобі дали копійку ту золоту, ти її сюди запихаєш. І що далі? Крутиш. Опа, копійка пропадає. Ще крути. Так, ще крути. Так, все. Відкривай. Опа, є штучка. Бачиш за те, що тобі. А ну покажи, що там. Зірочка. Каблучка, зірочка. Ну, ти молодець. Ти задоволена? Молодець. Стільки всього дали. Клас. Це... Ти молодець, Дося. Ну,